Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Погрожував підірвати газ у багатоповерхівці та залякував ножем та сокирою. На Київщині у місті Біла Церква через агресивного сусіда евакуювали 60 мешканців будинку. Там оперативно вимкнули газ і електрику, а щоб знешкодити озброєного чоловіка, довелося залучати спецпризначенців. Ось як це було. Про те, що озброєний 65-річний чоловік погрожує підірвати багатоповерхівку, поліцію повідомив його племінник. Коли патрульні намагалися зайти до квартири, агресор кидав у них скляні банки і кілька разів поцілив у штурмовий щит. Тому довелося викликати на підмогу спецпризначенців. З'ясувалося, що у затриманого раніше уже притягали до кримінальної відповідальності за домашнє насилля. Нині йому інкримінують неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян та замах на життя правоохоронців. Покарання за останню статтею від 10 років за ґратами і аж до довічного ув'язнення. Це якщо чоловіка визнають осудним. Причини даної поведінки вказаного чоловіка наразі не встановлені, але за попередньою інформацією він має певні психічні розлади. Врятувати їх від небезпечного сусіда благають і мешканці київської багатоповерхівки. Кажуть, він тримає весь будинок у страху, влаштовує пожежі у під'їзді та нацьковує свого пса. Нещодавно той уже загриз сусідського собаку. Лише після цього до чоловіка прийшли правоохоронці і під час обшуку знайшли в його квартирі цілу відеоколекцію підпалів. Аліна Суєндукова детальніше. Увага до цього будинку була прикута ще навесні. Тоді один з мешканців начебто нацькував свого пса на іншого, той загинув. Але з'ясувалося, це була лише верхівка айсберга. Сусіди кажуть, власник собаки вже не перший рік буквально тероризує їхній будинок. Поджоги, вимагательство денег, так, ну, як обычно. Ну, вернулись 90-е, понимаете? Жити в этом домі невозможно. Вот. Тарас не перебільшує. Він справді більше не живе в своїй квартирі. І змушений винаймати житло в іншому будинку. Каже, неприємності почалися після того, як встановив камери спостереження. Сусід почав йому погрожувати та навіть побив. Літом ремонт зробили. Дверь моя описана. Дядя, убери камери, не мішай працювати. Вон, пожалуйста. А почалося все більше року тому з конфлікту двох сусідів за парком місця у дворі. Далі пожежі та залякування, на які, певний Тарас, ніяк не реагувала навіть поліція. Ось на численних відео з камер спостереження видно, як одна або дві людини виходять з під'їзду і за мить той починає палати. А так згоріла ціла квартира. Вони поджигають колесо, ну, обливають, ну, там чим-то зажигательною смісю. Ну, і коли убігають, поджигають, підпирають двері яким-небудь предметом. Ну, типу палки, знаєте, таке, щоб ніхто не вискочив. От і все. І РВД нічого не розслідує. Що саме, вони навіть стараються не фіксувати їх. Ці звинувачення лунають у бік Сергія, що мешкає в іншому під'їзді. Це кадри зі зйомок навесні, після того, як його пес вбив сусідського собаку. Саме цей випадок привернув увагу місцевої прокуратури, бо у соцмережах мешканці будинку почали благати про допомогу. В ході допиту яких було встановлено, що той громадянин, який нацькував цю бісійську собаку, є дуже агресивним, тероризує весь двір в цьому районі, який має близько 30 років відсітки за ґратами. Одного з підпалювачів раніше упіймали. Він потрапив до слідчого ізолятору і вже там розповів про те, хто саме замовляв йому злочини. Так прокуратура вийшла на злочинне угруповання. Ось що під час обшуків знайшли у Сергія та ще одного його спільника. Також в ході обшуку було знайдено відеозаписи вчинених підпалів. Особа сама документувала, встановила камери та кожної ночі спостерігала за тим, як вчиняються вказані підпали. На засіданні суду Сергій всі звинувачення відкидає. За те, що вони все розказали, це все брехня. Я ніяких правопорушень не вчиняв. Нікого не понаварював. Конфлікт був, да. На час слідства суддя відправляє його у СІЗО, але звідти він може вийти, сплативши заставу 180 тисяч гривень. Тим часом прокуратура перевіряє його причетність до ще 10 кримінальних справ. А ще збирають матеріали про бездіяльність районного відділку поліції. Це підпали квартири, підпали під'їзду, підпали вхідних дверей, пошкодження вікон, пошкодження транспортних засобів мешканців. Що поліція? Можемо сказати, що кримінальні провадження належним чином
не розслідувалось, по суті, була тяганина справі і активних дій не вчиняли. Втім, Тараса таке судове рішення не тішить. Каже, боїться того, що сусід внесе гроші, вийде із СІЗО і все почнеться знову. Так не можна жити. Ми не можемо просто чекати, коли нас всіх сожгуть. Хтось має відповідати за все це діло, за це безобразие, за запуганий район, просто по кругу запуганий район. Я дуже сподіваюся, що я повернуся. Коли-небудь. Аліна Суйндукова, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна» СТБ. Російські найманці цієї ночі знову обстріляли село Невельське, що неподалік Донецька, вже вдруге за тиждень. Пошкоджені 7 будинків мирних мешканців, 2 з них зруйновані. Жертв серед населення немає. Поліцейські документують наслідки обстрілів та з'ясовують, яка допомога потрібна постраждалим. А напередодні окупанти обстріляли Мар'їнку. Там лягло 13 ворожих мін, зруйнований житловий будинок та прилеглу до нього територію. Оскільки відстань від місця обстрілу до лінії розмежування становить за 600 метрів, українські спостерігачі певні, що цей обстріл був зумисним. Загалом минула доба на фронті видалася напруженою. У штабі ООС повідомляють про 13 порушень режиму припинення вогню. І маємо одного пораненого військового. А на межі з окупованим Кримом українські армійці вчились відбивати уявну атаку загону морської піхоти. Ось кадри вишколу. Він проходив на одному з навчальних полігонів Херсонщини. Умови були максимально наближені до бойових, зазначають у командуванні об'єднаних збройних сил. Задіяли танки, артилерію та гелікоптери. Військові не дали противнику посунутися, відбили атаку та взяли панівні висоти. Правоохоронці затримали няню-санітарку у будинку для літніх людей в Дніпрі, де напередодні загинули 5 підопічних. Слідство встановило, що вона була на роботі, коли сталася трагедія, як і адміністраторка, яку затримали ще вчора. А рятувальники з'ясували, що у кімнаті, в якій 5 літніх жінок задихнулися від чадного газу, не було опалення. Обігрівали немічних пенсіонерок кондиціонером. Саме він був увімкнений у подовжувач, який зайнявся. І шансів врятуватися в таких умовах у стареньких не було, адже двері до їхньої кімнати замикали на ключ, а пожежної сигналізації в приміщенні немає. Як з'ясували правоохоронці, облаштований у двоповерховому будинку заклад працював нелегально. Пожежі – це робота електромережі в аварійному стані, тобто була перенагрузка. Кондиціонер, який там працював, він був підключений через 2 подовжувача. І оцей подовжувач, він начав тліти, пластмас, який там був, він почав капати на матрас. За місяць перебування у притулку родичі стареньких платили його власниці 10 тисяч гривень. За даними поліції, це не єдиний пансіонат у Дніпрі. За загибель людей через знехтування правилами пожежної безпеки винним загрожує до 8 років ув'язнення. Смертельна пожежа на Хмельниччині. У селі Киселівка вогонь забрав життя 2 чоловіків. Близько 2-ї ночі спалахнув приватний будинок. Полум'я охопило 80 квадратних метрів. Вогнеборці загасили пожежу впродовж години. Помешкання вигоріло вщент. У ньому виявили тіла 2 чоловіків – 60-го та 88-го років народження. За попередньою версією рятувальників, спалахнути могло через знехтуваннями правилами безпеки під час куріння. Остаточну причину займання ще встановлюють. Дельта-штам коронавірусу захопив увесь світ. ВООЗ повідомляє, що майже в усіх, хто зараз інфікується, виявляють саме цей агресивний різновид недуги. Найактивніша хвороба поширюється у Європі. На нашу частину світу припадає 60% нових випадків інфікування. Тож європейські країни одна за одною посилюють карантин та закликають людей вакцинуватися. Як світ бореться з недугою, розповість Леся Красун. На півпорожні вулички у Словаччині місцеві лікарні переповнені ковідними пацієнтами. Люди тяжко хворіють та помирають. Влада запроваджує 3-тижневий карантин для нещеплених. Їм можна буде виходити лише в найближчі відомі продуктові крамниці та аптеки. Як ви самі бачите, ситуація критична. Ми усі хочемо побажати одне одному щасливого Різдва. Хочу поточнити, що щасливе Різдво означає Різдво без ковіду. Побажання здійснилося б, якби Словаччина мала інший рівень вакцинації. Хорватія – ще одна європейська країна, де коронавірус шириться шаленими темпами. Щоб сісти в транспорт чи потрапити в крамницю, потрібно показати сертифікат про щеплення. Люди обурюються, однак правила приймають.
Мене щойно не пустили, не дозволили зайти всередину, бо в мене немає ковід-паспорта. Це дуже прикро. Я вакцинований, я в групі ризику, тому зробив уже 2 уколи. Я й сертифікат маю. Мене пускають скрізь, куди мені треба. Перевіряє карти щеплення австрійська поліція. В Україні вакциновані приблизно 2/3 населення. Це замало порівняно з іншими членами ЄС. Сидіти вдома через відсутність щеплень нині змушені приблизно 2 мільйони австрійців. Ми намагаємося пильнувати ситуацію, однак все одно це лише вибіркові перевірки. Звичайно, можна ніколи і не попастися, і порушувати закон, бо ми не можемо контролювати скрізь і усіх. Тим часом в Італії говорять про 4-ту хвилю епідемії. Збільшується кількість хворих, зменшується кількість вільних ліжок у реанімаціях. Попри це, в країні потроху відновлюється туризм. До нас їде багато європейців-сусідів. З Іспанії, Франції, Німеччини, Австрії та Великої Британії. Відкриті перельоти зі США. А от росіян та китайців у нас небагато. Це тому, що ми не визнаємо їхні сертифікати про вакцинацію. Вони можуть приїхати, але мусять відбути 2-тижневий карантин. Не відступає недуга і в США. Влада Каліфорнії першою в країні дозволила робити 3-тє бустерне щеплення усім дорослим, які цього попросять. Раніше на додатковий захист могли розраховувати лише особи із групи ризику. Ці щеплення захистять ваших дітей. Ваша родина буде у безпеці та здоровою. Ми зможемо відсвяткувати новорічні свята без страху, що наші рідні захворіють чи потраплять до лікарні. Україні наповно готуються до зимових святкувань. Однак на новорічну ніч у самому серці Америки, на Таймс-сквер, зможуть потрапити лише вакциновані. Ми хочемо зустріти тисячі і тисячі людей на Таймс-сквер, однак усі мають зробити щеплення. Все, що вам потрібно, це підтвердити свою вакцинацію та показати дійсне ID із фото. І все, ви на святі. Ідіть у натовп і веселіться! Тим часом компанія Pfizer вирішила поділитися ліками від коронавірусу із найбіднішими країнами. Вона дозволила безкоштовно використовувати рецептуру Пакслувіда фармвиробникам із бідних держав світу. Таким чином, доступ до ліків від корони отримає 95% африканських та азійських країн. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. А зараз я прошу особливої уваги. Зникла людина. Уже понад місяць рідні розшукують 79-річного дідуся з міста Фастів, що на Київщині. 13 жовтня чоловік вийшов з квартири та пішов у невідомому напрямку. Відтоді немає жодної інформації про його місце перебування. У зниклого можливі проблеми з пам'яттю, каже його зять. Звати дідуся Анатолій Коломієць. При собі він мав записку з телефоном доньки та пенсійне посвідчення. Вдягнений був синя куртка, коричневий картуз, світло-сірий піджак, темні брюки, темні ботинки. Можливо, його потягнуло на Вінницьку область, звідки він родом. Це Калинівка, поселок городського типу. Родичі просять усіх небайдужих уважно поглянути на фото, яке ви зараз бачите на екрані. Якщо протягом останнього місяця ви бачили цього чоловіка, будь ласка, повідомте про це поліцію. Мікроавтобус з пасажирами перекинувся у Дніпрі. Момент аварії зафіксувала камера спостереження. Бус мчить по центральному мосту, його починає заносити вправо, потім вліво. Машина вилітає у відбійник та перекидається. Дивом ніхто не загинув. Пасажири самотужки почали вилазити через люк ще до приїзду рятувальників. Один з них травмувався, отримав забій передпліччя, але від шпиталізації відмовився. За словами водія, йому начебто стало зле, і тому він втратив кермування. Чи так це, у поліції ще з'ясовують. Відомо, що цей автобус не рейсовий, він належить приватній компанії, і водій сам розвозив працівників, коли сталася аварія. Майже 3000 гривень за проїзний. Стільки, за підрахунками столичної влади, коштуватиме місячний абонемент на всі види муніципального транспорту. Учора киян уже ошелешили новиною про істотне здорожчання разової поїздки в метро, тролейбусі, трамваї та автобусі. З 8 гривень ціна підскочить до 20. Для зареєстрованих у столиці, які мають картку киянина, здорожчання буде меншим – до 12 гривень. А з транспортною карткою за умови купівлі одразу півсотні поїздок одна коштуватиме 15 гривень. Услід за комунальним транспортом піднімуть ціни і приватні перевізники, заявили в профільній асоціації. Вони, мовляв, теж збиткують через низькі тарифи. Скільки з нового року киянам коштуватиме проїзд у маршрутці, поки що невідомо. Через повінь у Канаді загинула жінка, її тіло знайшли в автівці під шаром ґрунту. Топить і прилеглий до Канади американський штат Вашингтон. Без світла там залишилися 50 тисяч людей. Мешканців затоплених регіонів рятують на човнах та гвинтокрилах. Щонайменше одна людина зникла безвісти. Свідки бачили, як чоловіка підхопили хвилі, і він чіплявся за дерево, щоб врятуватися. Допомогти йому не змогли.
Минулої ночі почала прибувати вода. Нас затопило за лічені хвилини. Реально за лічені хвилини. Я чула, що бувають такі швидкі повені, однак не усвідомлювала всю силу природи, аж поки не побачила сама. Після руйнівної повені оговтуються і в Єгипті. Десятки мешканців бідних районів міста Асван втратили домівки. Вода просто змила їхні помешкання. Сотні будинків залишилися без світла, тисячі людей – без питної води. Туристи на курортному узбережжі не постраждали. Нашестя монархів у американській Каліфорнії. На земівлю до США прилетіли чорно-червоні метелики. Вони здолали 5 тисяч кілометрів, ще й кожна комаха повертається на те ж дерево і навіть на ту ж гілку, на якій колись вона сама з'явилась на світ. Цього року крилатих мандрівниць прилетіло порівняно небагато, приблизно 50 тисяч. Однак торік їх було ще менше, бо через несприятливі погодні умови більшість загинула в дорозі додому. Торік була справжня катастрофа. Перший раз за багато-багато років метелики не прилетіли. Не пригадую, щоб таке траплялося раніше. Їх просто не було, і ми думали, що вже й не буде. Цього року, на щастя, вони повернулися. Найбільшою популяція монархів була у 80-х. Тоді у США щороку зимувало по кілька мільйонів метеликів. Перший сніг випаде уже цього тижня у західних областях та на Київщині. Але найімовірніше він буде мокрим, адже синоптики прогнозують плюсову температуру. А от уже наступного тижня по всій країні відчутно похолодніше. Якою ж буде зима та чи варто розраховувати на сніжний Новий рік? Народних синоптиків та професійних метеорологів розпитав Владислав Соловйов. Пані Інна за півжиття спостерігає за народними прикметами. Опале листя – це булава лишпиня та навіть горобина. За цим усім, як колись наші предки, жінка визначає, зима буде холодною чи навпаки теплою. Дивиться на горобину та видає нам свій ексклюзивний прогноз на цей рік. Наша горобина нам обіцяє середню зиму. Як зиму? За тим, як вродила горобина, як швидко вона отримує свій колір такий яскравий, наші предки могли прогнозувати, яка буде зима. Якби горобини було дуже щедро, і вона була яскраво насичена, така червоняста, то казали, що це до холодної і жорстокої зими. Далі прогнозуємо за кротовинням. Етнографіня розповідає, тварини краще за людей передбачають погоду. Тому видає прогнози ще від крота. Кріт зими не боїться, значить не буде холодно. Традиційні ж синоптики, хоча народним прикметам і не вірять, але погоджуються. Зима буде теплою та малосніжною. Якщо говорити про зиму цього року, то знову ж таки очікується, що вона може бути на 1-2 градуси тепліша, ніж попередні роки. І відмічатиметься дефіцит опадів. Докторка фізико-математичних наук Вазіра Мартазінова розкриває таємницю. Коли ж впаде перший сніг? Вже цього тижня, але швидко розтане через плюсову температуру. Пойдуть незначительні осадки. Осадків багато, не бачу. Не виходить в наших розрахунках. Перед похолоданням в декабрі будуть осадки. Тобто тут з'явиться не тільки мокрий сніг пойде, а й сніг пойде. Новий же рік українці зустрінуть хоч і з морозами до 5 градусів, утім без снігу. По-справжньому засипло Україну лише у лютому. Тоді ж слід очікувати тріскучих морозів до мінус 10. І от вам февраль, випадає тут сніг, в виді снігу такого, і він ложиться. Тобто, от вам сніжний покров, який слід очікувати. Втім, з певністю прогнозувати, чи буде сніжним, наприклад, Новий рік через двох, не можуть ні традиційні синоптики, ні ті, хто роками спостерігають за народними прикметами. Водночас всі зійшлись на одному. Ця зима буде теплішою за попередню і буде схожа на таку більш європейську. Владислав Соловйов, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. День рекордів Гіннеса відзначають сьогодні у світі. Цієї нагоди видання запропонувало усім охочим побити досягнення, які вже є в книзі, або запропонувати свої. І дехто вже це зробив. Наприклад, американець Тайлор Філіпс на спеціальних пружинах перестрибнув одразу 5 автомобілів. А китаєць Жанг Шуанг тягнув за собою авто, причому йшов задом наперед та ще й на руках. Інший відчайдух з Катару вразив усіх серію сальто на одній нозі. День гіннесівських рекордів – це глобальне святкування для тих, хто хоче похизуватися своїми досягненнями. Це шанс для кожного, хто хоче прославитися та потрапити на сторінки нашого видання. Можна спробувати й досягти успіху.
Перше видання книги рекордів Гіннеса було надруковане 1955 року. Почалося все з того, що власник броварні захотів розповісти своїм приятелям-мисливцям, яка дичина є найспритнішою у світі. З того часу книгу з рекордами друкують щороку. Досягайте нових висот і залишайтеся з нами. До зустрічі!